Дуже чуть, як гепають гармати, і, да, дуже чуть, і ракети вже, дуже це все, дуже переносить це важко. Зверху було вилетіло стекло ночі, якраз ми з чоловіком спимо, як ракета летіла, да, і воно лі осколки, лі може одну збили, там оце ж воно остатки летіли. І ліво, або волною, да, і до такої степені я перелякалася була, я скочила на коліна, давай зразу бігом молитися. Молитися, і думала, серце мене вискочить, мене всю кидало прямо. Чолись благодаря чоловікові, дякую, він мене отак обійняв, успокойся, Ліда, успокойся, успокоїв. Пані Лідія переїхала в Тернувати з Гуляйполя 2 місяці тому. І лише минулого тижня наважилася з'їздити додому. У гості. Розбиті многоетажні дома. Із 8 шкіл у нас залишилося на сьогоднішній день 2 цілих школи вціліли. На даний момент, слава Богу, хата ціла. Ми їздили більше трошки неділі назад. У нас один сусід є, я йому така благодарна. Він нам годує наших котів, курей наших кормить. За хатою дивиться. Потім, коли ми приїхали, поприходили сусіди, хто залишився там під обстрілами. Я їх так плакала, цілувала всіх. Вони мені такі всі рідні. І продукти ми повезли, і воду повезли їм. Чоловік дав на куриво. Місяць від початку цієї війни Лідія разом зі своїм чоловіком залишалися у Гуляйполі. Жили під постійними обстрілами без світла. Жінка згадує, не могла всидіти на місці, хотіла бути корисною, тож готувала обіди для українських воїнів. А потім діти подружжя наполягли на евакуації. Виїхали до Тернуватого, бо, як каже пані Лідія, все ж таки ближче додому. І всі хочуть до іменно додому повернутися. Даже чоловік мій, буду сказати, каже, якщо даже хати не останеться, буду в сараї жити. Но додому, хочуть додому, всі додому хочемо. Оце ми так тут живемо з чоловіком. Ось очка мій храм, храм Божий, храм, де я весь час молюся, утром і вечором молюся за всю Україну. За солдат, за всю Україну, за свою сім'ю. Оце у мене отакий очка є, та саме, він у мене пошти, він увесь вже списаний. Оце все списане молитви, це все списане про дім, як оберігати дім. Семістрельна, вона дуже сильна, вона відганяє усі бомби, снаряди, гради. І у хаті в нашій осталися ікони, які захищають наш дім, захищають. Тому що я вірю. Я вірю, наскільки сильно, що перемога буде все-таки за нами. Пані Лідія зізнається, якби не її роки, то пішла б працювати до військових на кухню чи у медчастину. Втім, зараз у Тернуватому на громадських засадах допомагає у місцевому центрі зайнятості. А це я нашим солдатам посвящаю. Я патріот, і я солдат, люблю дружину, матінку свою, рідну Україну. Я буду стійко захищати дітей, матусь, батьків стареньких, бить ворогів, рашистів клятих, що боблять землі, хати наші, рвуть на шматки, немов вовки, майно. Тряпки, як дикуни, що в лісі виросли вони, і Путін клятий, чорт рогатий, напитись крові хоче, але не може. Але все бачить наш Господь, горіти в пеклі будеш кати. Наталія Андреєва, Владислав Киящук, новини на Суспільному, Запоріжжя.